На календарі 30 червня 2022 року. 127-й день повномасштабного вторгнення Росії і Білорусі в Україну. Сьогодні, після успішної операції Збройних сил України, московські окупанти залишили острів Зміїний. Добрий день! Ви на каналі. Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Збройні Сили України змусили московитів втекти з острова Зміїний. Росіяни захопили острів Зміїний ще 24 лютого і з того часу намагалися перетворити його у плацдарм для майбутнього десанту в Одесі ворог. Розмістив на острові Гарнізон і перекинув туди системи протиповітряної оборони. Навколо острова перебували кораблі Чорноморського флоту Росії, зокрема, і сумновідомий флагман цього флоту ракетний крейсер Москва, який у квітні був потоплений нашими воїнами. Збройні сили України неодноразово наносили по острову ракетні. Та артилерійські удари, і таким чином завдали ворогу значних втрат. В червні Збройні Сили України почали операцію по остаточному очищенню Зміїного від російських окупантів. 17 червня військово-морські сили Збройних сил України потопили російський буксир Василій Бех, який перевозив на Зміїний. Боєприпаси, підкріплення, а також зенітно-ракетний комплекс Торн. 20 червня Збройні сили України нанесли потужний удар по російському гарнізону Зміїного і знищили 26 окупантів. 22 червня на Зміїному Збройні сили України знищили ворожий зенітно-ракетний комплекс. Панцир С-1. У ніч із 26 на 27 червня Збройні Сили України знищили на Зміїному ще три такі ж комплекси. Постійні потужні вогневі удари Збройних сил України змусили росіян втекти із Зміїного. Про втечу окупантів вже офіційно повідомили оперативне командування Південь. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний та Одеська військова адміністрація. Міністерство оборони Росії визнало факт евакуації своїх військ із Зміїного, але назвало це жестом доброї волі. Звісно, коли ти втратив всю бойову техніку і майже весь гарнізон, то в тебе немає іншого виходу, як добровільно в лапках. Забрати вцілілих своїх солдатів з острова втеча російських окупантів з острова Зміїний значно полегшує становище Одеси. Адже тепер ворог уже точно не зможе висадити там десант. Але на жаль, росіяни ще мають можливість наносити по Одесі ракетні удари. Перемога Збройних сил України в битві за острів Зміїний. Має велике політичне і морально-психологічне значення. Спроба Москви позбавити Україну виходу до Чорного моря з тріском провалилася, а острів Зміїний ще з 24 лютого став символом боротьби українського народу за свою свободу і незалежність. Кожен метр української землі буде звільнений від окупантів так. Це буде не так швидко, як нам би того хотілося. Але Збройні Сили України безумовно вийдуть на Державний кордон України скрізь: на Харківщині, на Донбасі і в Криму. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Слава Україні!